Якщо б я мала повно грошей, тоді точно купила б машину. Класну гітару. Гірський велосипед. Потужний комп'ютер. Гарний дім. Злітала б на Фіджі. Повну шафу одягу. Я би мандрувала. Літак. Першим класом. Облетіти весь світ. Електроніку. І побільше – всіляку. Еклезіаста 7.12 каже, що гроші дають захист. В житті гроші треба на їжу, житло та одяг. Але далі у вірші сказано, що насправді важливішою є мудрість. У цьому потрібна рівновага. Якщо просто тринькати гроші, то ніби їдеш на осліп, бо не уявляєш наслідків немудрих витрат. Ти навіть не бачиш, куди йдеш. І це, зрештою, може довести до біди. Біблія радить рахувати витрати. Тому необхідно стежити, як витрачаєш гроші. Думаю, кредитка може стати пасткою. Бо тратиш гроші, яких не маєш. Виплачуй кредит якомога швидше і повністю. Ніколи не позичай кредитку другові, бо так сам стягнеш на себе клопоти. Якщо ти зразу зумієш себе стримати і не купиш спонтанно, то повернувшись додому, запитай себе, чи мені це справді потрібно? Часто буває, виходиш з дому, маючи на думці одне, аж тут щось привертає твою увагу. І поки отямишся, то вже виходиш з магазину з тим, про що раніше навіть не чув. Але тепер купив те, що побачив і захотів. Дуже важливо вміти розпоряджатись грішми, поки живеш з батьками. Якщо піти з дому ненавченим, це ніби тебе кинули в глибокий басейн, а ти не вмієш плавати. Тонеш. Поки живеш з батьками, це обмежує твої витрати, і ти вчишся керувати своїм бюджетом. Потім, покинувши дім, ти вже вмієш правильно розпоряджатись грішми, і коли на щось треба більше потратитись, ти знаєш, як діяти.